На Заході знову, власне, обурені російськими атаками по території нашої держави. І топ-дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель заявив, що Україна потребує негайно систем протиповітряної оборони. За словами Бореля, остання масована атака поповнила список численних воєнних злочинів РФ. Тож Україна терміново потребує адекватних систем протиповітряної оборони. Борель зазначив, що посилення нашої ППО, а також створення фонду військової допомоги для України будуть пріоритетом на засіданні Ради у закордонних справах за участю міністрів оборони. От, власне, реакція безпосередньо топ-дипломата Європейського Союзу. Ну і стосовно того, що дійсно Україні потрібно більше протиповітряної оборони, то тут наші партнери, як то кажуть, від слів перейшли до діла. І безпосередньо міністр оборони Німеччини попросив Швейцарію передати Україні комплекс «Петріот». З такою ініціативою Німеччина виступила для зміцнення протиповітряної оборони України. Повідомляє про це тамтешня преса, однак переговори не привели ні до яких результатів. Будучи нейтральною державою, Швейцарія не передає воюючим сторонам військову техніку чи озброєння навіть Україні. Ну і так само журналісти пишуть, що Берлін кілька разів намагався переконати Берн дозволити передачу Україні озброєння, зокрема також і боєприпасів для зенітного танка «Гепард». Однак федеральний уряд Швейцарії не зміг дозволити реекспорт цих боєприпасів швейцарського виробництва. Ну, от, власне, от така ситуація, але я нагадаю, що дійсно наші партнери працюють над пошуком додаткових систем протиповітряної оборони для захисту нашого неба. Наше небо дійсно потребує, власне, величезного захисту, ще більше комплексів і систем протиповітряної оборони. Так само, якщо ми говоримо не тільки про нічну атаку, а й про російські терористичні дії, які не припинялися і вже сьогодні в день, то росіяни продовжують без жалю гатити по Харкову. Сьогодні у місті також зафіксували прильоти у житловому районі. На превеликий жаль, постраждали діти. Росіяни вдарили по спортивному майданчику в Харкові. Серед постраждалих, як я вже сказала, дітвора. Сьогодні в Салтівському районі міста внаслідок атаки постраждало 7 дітей. Ну і, власне, повідомив про це також і очільник регіону, і мер міста. Детальніше про наслідки сьогоднішніх обстрілів розпитаємо нашої кореспондентки Анни Черненко, як завжди, долучається до нас із Харкова. Аню, вечір добрий, мої вітання. То яка зараз ситуація? Вітаю, так, рада бачити. Попри все, дійсно, у нас, на жаль, зросла кількість поранених до 7 людей. Серед них 4 – це дітки і 3 – це дорослі люди. От щойно з'явилася інформація від наших правоохоронців про те, що ще 2 дорослих звернулися до лікарів. Це чоловік 55 років і жінка 32 років. Дуже хочу одразу наголосити увагу на стані дітей, бо дуже складні, дуже важкі малеча. І от стало відомо, що окрім хлопчиків, я думаю, повідомляли про це раніше в ефірі, що у нас поранені 3 хлопців, 2 – 14 років, старшому 15. Вони знаходилися на шкільному футбольному полі, просто грали в той час, коли от в районі було відключення світла і знаходилися саме там. Що також стало відомо про постраждалу дівчинку, їй 8 років, і у неї через вибухову травму закрита черепно-мозкова травма. Вона також госпіталізована, от за даними правоохоронців, всі наші постраждалі в лікарні. Щодо хлопчиків, то вони дуже важкі. Щиро вірю в те, що наші медики допоможуть, і вже відомо, що будуть проведені операції, і навіть, можливо, щось терміново вже провели дітям. Я хочу просто окремо наголосити на тому, що цей вибух ми чули, перебуваючи в зовсім іншому районі міста. І от коли приїхали вже туди на місце працювати, то зрозуміли, що це школа знайома. Ми навіть колись її знімали в репортажі про ремонт. Такий великий, красивий ремонт робили в школі. Будували, до речі, цей шкільний стадіон саме в той час, коли ми приїжджали. І от, як ви бачите, на місці
Приїхали всі екстрені служби, як і завжди. У нас три багатоповерхівки пошкоджені, газовики відпрацювали на місцях, одразу перевірили все на предмет витоків. Максимально люди одразу згуртувалися до того, щоб ремонтувати, що можуть, так, вимітати скло, прибирати уламки всього цього. Ну і експерти, звісно, відпрацювали на місці, вони зібрали всі ці уламки і вже ведеться робота з встановлення боєприпасу.